Понад 70 публікацій на гострі геополітичні теми стали повноцінним виданням. Днями побачили світ у книзі Олександра Гавроша під назвою «Закарпаття під прицілом. Велика політика довкола маленького краю». Часто, як журналіст, я не можу промовчати. І, власне, ця книжка – це є, так би мовити, от той крик душі, ті статті, коли просто я не втримався і мусив сказати теж свою думку. 71 публікацію на 22 роки, то вийде, що 3 статті в рік, всього-навсього. Але половина книжки складають публікації останніх 4 років, коли йде війна. Автор пояснює, чому «Закарпаття під прицілом» йдеться про матеріали, надруковані у пресі протягом останніх років та з усіх куточків області. Видавець каже, твір не для масового читача, для тих, хто хоч трошки знає про всі ці процеси та події, що відбувались у краї. «Закарпаття під прицілом». І от питання, якщо воно під прицілом, то чи пролунає постріл? Надто багато політичних, високого рівня політичних гравців на цій території грають. І грають незалежно від того, чи ми це хочемо, чи не хочемо, але вони тут діють. Як діють, що хочуть, читайте Гавроша. Перший наклад книжки склав 100 примірників, планують книгу поширити серед учасників АТО та молодіжних організацій. Всі соціальні сфери, де є якийсь напрямок, де може прикласти свої зусилля наша молодь, нас це все цікавить. Над цим ми працюємо. Перші примірники книги розійшлися, ще 200 замовила Львівська обласна рада. Видавці сподіваються, що Закарпатська обласна адміністрація також закупить книжки для бібліотек області. Сам же автор закликає колег-журналістів, аби ті подумали над друком і власних видань.